Христос народився. Дорогі фарисеї, брати і сестри, сьогодні у нас середа, 18 січня 2023 року. А в Україні уже 329-й день великої повномасштабної війни, яка щодня несе розруху, вбивство, кров, сльози для нашого народу і нашої батьківщини. Ми прожили ще один військовий тяжкий день. Знову здригалася наша земля під ударами ворога. По всій лінії фронту йдуть важкі бої. Як в попередні дні, найбільше палає цей півмісяць Луганщини і Донеччини. Відповідно до ранішніх повідомлень, ворог нарощує свою присутність на окупованих територіях, збільшує кількість військ і намагається щораз то інтенсивніше атакувати нашу батьківщину, наші міста і села. Лише за вчорашню добу ворог здійснив атаки на 9 напрямків оборони України. Вчора завершилися пошукові роботи в нашому пораненому місті Дніпро. Були вже розкопані усі завали цієї зруйнованої багатоповерхівки. І, на жаль, ми маємо нову кількість вбитих, поранених і зниклих безвісти. На вчорашній вечір стало відомо, що остаточне число загиблих є 45 людей. З них 6 дітей. І найменшій дитинці, яку вбили росіяни в цьому будинку, було лише 11 місяців. 20 людей вважаються і донині зниклими безвісти. З-під завалів вдалося дістати 39 осіб. Серед них 6 дітей. Богу дякувати, що наші рятувальники завдяки геройській праці справді врятували життя цим людям. 79 осіб є поранено. Серед них 16 дітей. Багато хто говорить, що використання такого типу зброї проти мирних міст і сіл України, зброї, яка призначена була для знищення корабельних угрупувань, цілих корабельних об'єднань у морі, є ознакою якогось нового поворотного моменту в жорстокості цієї війни. Як було гидко чути, що російська влада раділа тому вбивству і вважала це великим своїм осягненням. Ворог продовжує невпинно обстрілювати нашу Сумщину, Харківщину, Запоріжжя і Херсонщину. Але в цей ранок ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. І кажемо сьогодні на цілий світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Але водночас ми просимо цілий світ засудити цей жахливий військовий злочин проти України, який стався в Дніпрі, але так виглядає, що це тільки випробування. Росія навмисно готує подібні злочини і в інших містах і селах України. Цей злочин проти людяності, військовий злочин, повинен бути засуджений, а винуватці повинні бути названі по імені. До речі, ми вже сьогодні знаємо близько десятка тих злочинців, які безпосередньо винні в вбивстві мирних жителів в багатоповерхівці міста Дніпра. А ми з вами продовжуємо нашу містогогійну дорогу. Оце поетапне, покрокове впровадження в таїнство, в той глибокий зміст події Бог'явління Господнього, хрещення нашого Спасителя у Йордані. Ми з вами слухаємо пісне-співи
передсвяття, які подає нам літургія нашої церкви. Ми готуємося на голос тих слів, які кажуть приготуватися як землі, так і людині. Ми вчора розмірковували над змістом того нисходження і занурення Христа у води Йордану. Бог так низько зійшов, як низько могла впасти людина, і взяв на себе її гріхи, взяв на себе її провини. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, каже нам Йоанн, коли бачить Христа, який виходить із води. Але момент виходу Христа із вод має наступний дуже глибокий зміст. Бог не тільки зходить за людиною, Він її підіймає до себе. Бог не тільки занурюється у людську дійсність, у її життя, а теж хоче Бог занурити людину, а через неї цілий світ, в Боже життя. Бог занурюється в Йорданські води, щоб занурити людину в життя Пресвятої Троїці. Бог одягається струями йорданськими для того, щоб одягнути людину своїм божеством, повернувши їй первісну славу. Ось що ми будемо співати сьогодні під час вечірніх богослужінь, на вечір'я Богоявління. Одна із стихир говорить про такий рух. Христос, охрестившись, виходить з води, та світ із собою підносить, і бачить відкриті небеса, які Адам закрив собі і своїм нащадкам. Дух Святий засвідчує його божество, бо ж одночасно з ним переходить голос з неба, голос Отця, який свідчить, що Він, Христос, є спас душ наших. Цікаво, що в цих днях, в тому святі Богоявління, хрещення нашого Спасителя, ми звертаємо нашу увагу на символізм води. Сьогодні на вечір'я в наших храмах здійснюється Йорданське водосвяття. Завтра ми урочисто вийдемо тут у Києві на наше Дніпро для водосвяття. Так само, як будемо освячувати воду в наших річках, озерах, кругом, де ця водна стихія стає близькою людині. Над водою чиниться молитва. Над водою здійснюються окремі обряди освячення. І ми бачимо, що вода набирає тут символ не лише очищення, а вода стає символом освячення і відродження людини і світу. Занурення нас з вами у хрещальні води в день нашого хрещення є зануренням у смерть і воскресіння Христа. Занурення через воду дає нам занурення у силу Божу, занурення у божество нашого Спасителя, занурення у стосунки і життя осіб Пресвятої Троїці. Освячення води нам творить символізм нового сотворення світу. Бо так як на початку сотворення, коли на землі панував хаос, і каже нам книга Буття, що Дух Божий ширяв над безодніми, так і тепер над Йорданом, ми бачимо Духа Божого, який ширяє над водами. Син Божий не сходить в воду і виходить з нею як новий Адам. І через те оновлення, через поновне торкання творцем свого творіння перемінює усе. Момент хрещення, нисходження і восходження Христа із Йордану можна порівняти з таким Big Bang, великим вибухом, який переживає усе сотворіння, вибухом просвічення, вибухом очищення, вибухом освячення. Ця свячена йорданська вода
стає символом відродження людини, символом нового життя, яке подається нам Христом у тайні хрещення. Ідім за нашим Спасителем у глибину йорданських подій. Користаймо з тої нової благодаті освячення, оновлення. Христос виходить з води і світ собою підносить. Як нам потрібно, щоб Христос сьогодні підніс нас з нашого горя, з нашого розчарування, навіть з нашого знесилення і втоми, які ми переживаємо. Він приходить, щоб відкрити нам небеса, які колись закрив Адам. Ми чуємо сьогодні над Сином Божим слова Отця, які засвідчує Його синівство. Ми бачимо Духа Божого, який ширяє над водами. Ми просимо, Духе Святий, прийди, як колись голуб був благовісником закінчення потопу, закінчення смерті і знищення первісного світу і людства. Духе Святий, будь Ти нашим благовісником миру. Боже, Боже, що приходиш, щоб об'явити себе над Йорданом, благослови нашу батьківщину, нашу Україну. Захисти наше військо, захисти своїм небесним подихом наші міста і села від смертоносного граду зброї, який ворог кидає на наші голови. Захисти наших воїнів на фронті, дівчат і хлопців. Піднеси сьогодні з собою Україну до Твого небесного світла. Поблагослови нашу батьківщину Україну і наш український народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.